19 серпня 2023 року над драмтеатром вибухнув російський «Іскандер». В закладі проходила зустріч військових та виробників дронів. Це була субота. Православні відзначали яблучний спас. Це історія про ракетний удар по центру Чернігова. Про загиблих, винних і відповідальних. Мене звати Таня, мені 19 років, я студентка 3-го курсу, навчаюся я на журналістиці і живу тут, в Києві. Поділ. Сюди можна прийти просто відпочити від усього, відпочити від різних думок, десь від навчання, переключитися. От Київ я за це люблю, я люблю його за атмосферу. Я родом із Чернігова. Це місто дитинства і це місто величезних спогадів, які пов'язані з цим містом. А зараз я розумію, що коли я приїжджаю в це місто, мене зустріне тато, мене зустріне бабуся, дідусь, але мене не зустріне вже мама. Я командир окремого розвідувального взводу, і наш підрозділ в більшості випадків саме займається аеророзвідкою, ударними дронами. І це тема для нас важлива, тому що ці всі новинки, які впроваджуються, ми хочемо йти в ногу з часом. Час від часу дуже важливо побачити вживу вироби конкретні, обмінятися якби розробками, думками. Тобто це те, що називається колективний розум. Росіяни теж це роблять, просто роблять значно масштабніше, роблять постійно. Найбільший запит, в першу чергу, від військових на такі речі, від інженерів і військових. От, тому що це дає можливість зберігати тисячі життів, ці розробки. Ті самі ж FPV-дрони зараз, які були на закритій зустрічі в Чернігові, було багато розробок. Зараз завдяки цим дронам там тримаються цілі ділянки фронту. Взагалі захід був по толку крутий. Там було дуже багато виробників літакового типу, там розвідників, бомберів, ті, що скидають. Ціль обрали вони серйозно. Я розумію, що для мене тепер драмтеатр, ця алея, площа, вона ніколи більше не буде асоціюватися з чимось таким прекрасним. Для мене це тепер місце, де загинула моя мама, місце болю, шаленого болю. Так, це місце мого страху. Внаслідок ракетної атаки загинули 7 людей, 214 отримали травми. Російський удар по драмтеатру – це й особиста історія для нас, працівників Суспільного. Одна із наших знімальних груп була в укритті театру просто під час удару. Олександре, а чи чули ви особисто вибух і наскільки далеко ви знаходитесь від місця? Я знаходжуся безпосередньо там, куди прилетіло, але ми встигли спуститися в укриття. Вибух був дуже сильний. Ми першими з-поміж колег працювали на місці події. Ті, хто люди гуляли на вулиці, тобто це мами з дітьми, от звідки там загибла 6-річна дівчинка. Люди з церков йшли у нас в центрі Чернігова, багато церков. Якраз люди сьогодні свято, люди поверталися з церков. Ракетна атака на драмтеатр стала першим ударом російської армії по центру міста після деблокади Чернігова навесні 2022 року.
Ця трагедія спричинила хвилю звинувачень на адресу волонтерів та представників влади. Чи доцільно було обирати будівлю у центрі прикордонного з Росією міста для проведення зустрічі виробників озброєнь? У цій справі, окрім виконавців та навідників, слідство шукає винних у службовій недбалості. Десь у Росії щодня на службу виходять ті, хто обрав для удару конкретний вид ракети і запрограмував її на вибух, що призвів до великої кількості жертв саме серед цивільних. Ми спробували розібратися у тому, що трапилось, заглиблюючись у дрібниці та документи, а також поспілкувалися з командирами трьох російських ракетних бригад, які можуть бути відповідальними за удар по драмтеатру. Ми доведемо, що ракету програмували так, щоб завдати шкоди саме цивільним. А також розберемося, чи до усіх воєнних викликів Україна підходить системно, розробляючи безпекові протоколи та алгоритми. Насправді, той день, він, я пам'ятаю, був дуже сонячний. Абсолютно нічого не передувало чомусь поганому. Ми прокинулися з мамою зранку, вона приготувала суп. Ми поснідали, і це було велике свято, і тому ми збиралися в церкву, зустрілися в центрі з бабусею і йшли сюди. Ми зайшли втрьох в церкву, поставили свічки, і я впевнена, що кожен із нас трьох в цей момент просто попросив у Бога єдиного – це миру і зберегти нашу сім'ю. Ми в церкві побули досить мало, декілька хвилин, мені здається. І от ця лавочка, я так добре чомусь на ній сфокусувалася, тому що біля неї дерево, і вона взагалі не було там сонця, вона була вільна, і вона нібито як манила сісти на неї. І ми сіли на неї. Повз нас проходило декілька людей, вони тримали в руках брошурки, і на них був намальований такий маленький дрон. І мама каже, от, це, мабуть, якась виставка була. Якесь відчуття біди було, і коли я їхав на роботу, дружина каже, щось ти дьорганий такий, що ти нервний такий, тебе що це перший захід, ти вже тисячі вже провів. Ну от щось душа чуїла. О 10-й воно повинно було починатися. Я саме був на нічному завданні, і я тільки зранку повернувся, побачив це повідомлення про те, що де буде проходить захід, побачив о котрій туди потрібно з'явитися. І, чесно кажучи, я ще вагався, їхати, не їхати, бо так спати хотілося, ніч не спав. Тоді думаю, да ні, я ж все-таки зареєструвався, учасник, ну, потрібно їхати. Ми знаходилися в залі. Саме була хвилина мовчання, лунав гімн України і оголосили про тривогу. Організатори відразу всіх попередили про те, що ракетна небезпека, будь ласка, прямуйте всі в укриття. Після хвилини мовчання відразу всі покинули зал і пішли в укриття. Хто в укриттях, хто не зовсім. Взагалі, якби щоб не пішли в укриття, а залишилися там в залі, то Україна втратила б дуже багато якісних військових і розробників. Пройшла буквально хвилина, можливо, півтори-дві. Але це такий зовсім короткий проміжок часу, що ми просто встигли обмінятися парою словами. Я бачу величезну тінь, і стається шалений вибух. Я спілкувався саме тоді з керівником Національної поліції в області по робочим питанням в телефонному режимі. І ну, це було дослівно. Вячеслав Анатолійович, у нас прильот. І у мене перша думка була, чи був театр атакований так, як Маріупольський театр. Друга думка була, а чи витримали перекриття наше в укритті. І на площі почалась паніка. Почали бігати, кричати, що летить другий «Іскандер». Подвоє
Таке враження, що ніби у тебе просто лопаються барабанні перепонки, і таке враження, що тебе просто оглушає всередині. І я боковим зором бачу, що падає мама на землю. І я не бачу, що мама падає від поранення. Я цього всього не бачу. І у мене перша думка – падає мама, значить потрібно падати і тобі. Проходить пару секунд, всередині все шумить, я встаю, і я просто дивлюся по сторонам, і от знову такий ясний день став просто чорним. І от в цю хвилину я дивлюся на маму, і моментально усвідомлення, вона померла. Завжди ж кажуть, що між донькою і мамою є якийсь зв'язок, і що ти щось відчуваєш. Я просто відчула, як всередині у мене щось обірвалося. Я бачу ноги просто в крові всі. Але в ту хвилину, в ту секунду я не відчувала жодної болі фізичної. Бабуся зазнала значно тяжчі поранення, ніж я. У мене нога, у неї рука. Її осколок прямо в руку влетів. У неї тоді залишався тільки один великий палець. Його намагалися врятувати, щоб він залишився у неї. Але не вийшло. І у неї зараз десь, ну, ось так от рука. За декілька годин після удару російське пропагандистське видання РІА Новості назве головною ціллю удару по драмтеатру збори виробників дронів. Інші пропагандистські видання повідомлять про нібито десятки загиблих і поранених українських військових. Насправді ж, всі загиблі від російської ракети в момент вибуху були на вулиці, і лише один із них був військовим. Наталія Торія поверталася з донькою та матір'ю з церкви. Студент Назар Ющенко, купивши улюблену каву в кав'ярні неподалік, сів у машину, припарковану біля театру. Батько чотирьох дітей, Володимир Василенко, їхав в автівці Красною площею, як і житель Прилуцького району Олександр Онищенко. Викладачка Світлана Кормільцина була біля зупинки громадського транспорту, а військовий Дмитро Магліч – поблизу театру. Шестирічна Софійка, яка разом із мамою приїхала з Києва, отримала смертельне поранення біля зеленої сцени та померла в лікарні. Служба безпеки України зараз відкриває кримінальне провадження щодо цих заходів, тому я не можу коментувати досконало, що відбувалося всередині. Я думаю, що цей захід має бути чітко, цей випадок розібраний, розібрано те, що відбувалося навколо цього заходу, скільки людей там перебувало. Моє личне мнение, що це неправильно, що здесь собрали людей. Тому що таку виставку, такий збір, це треба було где-то за городом. Вони підвергли мирних жителів опасності. Скільки погибло людей і поранено, і дітей. На сьогодні слідство відкрите по цьому питанню. І тут є два аспекти. Перше – це щодо враження ворогом будинку цивільного, враження нашого театру. І друге питання – це щодо заходу, його прокоментують слідчі, які займаються слідством. Як мені відомо, там всі відповідні дозволи були дотримані. Управління Служби безпеки України в Чернігівській області розслідує окреме кримінальне провадження за фактом службової недбалості. Його хід наразі не коментують. Тому як відбувалася підготовка до заходу? Чому для закритої зустрічі виробників дронів обрали будівлю у центрі Чернігова? Та хто дозволив її проведення саме там, нам довелося з'ясовувати самим. Зустріч виробників дронів у Чернігові проводили три організації – кластер для розвитку військових технологій Brave One, благодійний фонд Dignitas та проект Victory Drones. Співорганізатором зустрічі на афіші була зазначена Чернігівська обласна військова адміністрація.
Ця ж історія, вона розпочалась щодо заходу десь близько, мабуть, місяця до дня проведення. І спілкувалися з бізнесом, з волонтерами, з місцевими, і з міською владою, і з обласною адміністрацією. Брали дуже багато приміщень. До мене звернувся один з народних депутатів і сказав, що є така Марія Берлінська, яка в Чернігові буде проводити закриту зустріч виробників дронів. Після того вона на мене вийшла і каже, ми в Чернігові будемо проводити такий захід. Це буде закрита зустріч, про неї мало хто повинен знати, тому що ворог може нас обстріляти, тому ми шукаємо укриття задля того, щоб проводити захід. Для себе взагалі я розумів, що це буде інше місце на старті. Я до цього, до процесу вибору місця була частково залучена, скоріше, як гід, який допомагав команді знайти місце, яке їм пропонувалось. Ну, наскільки я знаю, вибирали з великої кількості місць. Те, що я точно знаю, що початково планувалося якийсь підвал, бомбосховище. Але дуже великою проблемою було, що велика кількість людей має бути. І тому вони їздили по місту в різних місцях і вибирали приміщення. Ми дивились разом школу на Масанах і в Голлівуді спускались в підвал. Я знаю, що дивилися і якісь промислові об'єкти в різних місцях міста. Також був ряд шкіл, вони дивилися, ряд будівель, умовно, закинутих дивилися. Але дуже важливий момент, оцей наявності бомбосховка був, я знаю, це дуже критичний був момент. В попередніх містах були проведені зустрічі Львів, Харків, Київ, Дніпро. Така сама ініціатива від місцевих військових, місцевих інженерів, від місцевої влади є в Чернігові. Наші волонтери мені сказали, що представники влади знаходяться в пошуку приміщення. Важливо розуміти, що волонтери не можуть приїхати в місто, зайняти самовільно якесь приміщення і сказати, що ми тут щось будемо проводити. Публічно пройшло так, наче от Марія Берлінська організувала якийсь захід в Чернігові, якусь відкриту виставку дронів в прифронтовому місці. Реальність була іншою. По-перше, це не виставка, а на виставку розвішуються афіші і продаються квитки. То це був закритий захід. Якщо б я знав певні речі, які я дізнався після того, як прилетіла ракета, я зробив би все, щоб її там не було. Це вже певні речі, які відбувалися. Інформування учасників, як воно здійснювалось. Певна інформаційна кампанія, яка була там в соцмережах, без місця проведення, але була. Оголошення про початок реєстрації на закриту зустріч у Чернігові без вказання конкретної адреси і часу її початку з'являється 9 серпня 2023 року в телеграм-каналі проєкту «Victory Drones». Знайомий скинув, сказав, що в Чернігові буде проходити даний захід, скинув посилання на Google форму. Я вказував там військову частину, посаду і прізвище, ім'я по батькові. Я думаю, що це повинно було перевірятися по військових частинах, чи я дійсно є цим військовослужбовцем. А яким чином ви перевіряли тих, хто реєструвався? Так, як завжди, в нас є безпосередньо списки виробників, які відвідують ці заходи. І по визначеному алгоритму, більше того, ці списки виробників, вони всі є в нас в закритих каналах. Потрібно розуміти, що взагалі виробники в Україні доволі закрита спільнота, де там всі-всіх знають. А могло бути таке, наприклад, що зареєструвався якийсь ненадійний якийсь агент, його пропустили, додали в ту групу в сигнал, і йому потрапила ця інформація про те, що захід буде? Всі, хто додаються в групи в закриті канали в сигнал, ми попередньо верифікуємо, перевіряємо, передаємо на спецслужби, проганяємо, запитуємо, чи немає в спецслужбі якихось застережень щодо цієї людини. За даними, які Суспільне отримало із власних джерел у правоохоронних органах, всього для участі в зустрічі зареєструвалися 354 людини. Всі вони з опівночі 19 серпня почали отримувати повідомлення з геолокацією і часом початку заходу. На саму зустріч не прийшло 133 людини. Третина з тих, кого зареєстрували. Важливо розуміти, що захід тільки починався.
Тобто люди могли запізнюватися, не встигнути доїхати, і багато нам написали, що якраз доїжджали вже до місця проведення, і тут відбулася терористична атака. За декілька годин після ракетного удару російські пропагандисти опублікують копію попереднього запрошення на зустріч виробників дронів, яку, за інформацією наших джерел, розіслали зареєстрованим учасникам. У прес-службі Чернігівської обласної прокуратури нам відповіли, що процес ідентифікації тих, хто міг передати інформацію росіянам, ускладнений через широке анонсування заходу, вільну реєстрацію, а відповідно і велику кількість людей, які знали про подію. Теоретично витік міг бути з будь-звідки, розумієш, від там, не дай Боже, хтось з працівників драмтеатру, чи хтось з представників місцевої влади, чи хтось навіть з представників чи військових, чи інженерів, чи, не знаю, місцеві і хтось, хто маскується під волонтерів. Росіянам потрібно було зробити теракт. І можливо, вони, дивлячись на інші міста, вже шукали якісь способи, якихось колаборантів для того, щоб дістати інформацію. Мені здається, що в Чернігові настільки завантажено було всі приміщення, які підходили, і настільки важко ці приміщення шукались, що, можливо, в якийсь момент треба було сказати, ми не готові приймати такий захід в Чернігові. Тут треба було, знаєте, як мати певну компетенцію і розуміти, що навіть якщо дуже хочеться такий захід провести, але ми не можемо дати приміщення, яке було достатньо віддалене від живих людей і не містило в собі якісь об'єкти, які могли б бути під ударом. Захід важливий і він потрібний, тут навіть сумніву нема. Стосовно обрання місця, я б, наприклад, обрав би, в нас в Чернігові ж є безліч заводів, які не працюють. Провести це в підвалі, ми ж всі люди військові, нам не потрібно там м'якенькі крісла, щоб сидіти і слухати. Ми можемо, стоячи десь в підвалі або в лісі, десь провести цей захід. Багато їздили там щось кілька днів, і потім мені просто подзвонили, сказали, що кінечною точкою буде драмтеатр. Тому що там є бомбосховок великий, і приміщення здатне вселити таку кількість людей, яка потрібна. Драмтеатр для мене особисто виник, коли ми отримали запрошення взяти участь у закритій зустрічі виробників. Треба в будь-якому випадку дати якийсь документ. Це було, здається, 15 серпня. Це був лист, він був розписаний процедурно для того, щоб всі необхідні підрозділи відреагували. Ці двері, вони і досі нормально не закриваються. Тарас Григорович витримав, да. Пішли, я покажу поверхами вище, там, де був саме епіцентр вибуху. Ну, от наш отвір, який поки ще залишився. Люстра, яка була тут, ми демонтували. Чому драмтеатр? Бо це найпростіше. Тут все є. Укриття є, зала глядацька є, мікрофони є, стільці є, столи є, все є, служби. Це був такий найпростіший шлях. Ця історія розпочалася ще 16 серпня. Мені зателефонували мій старий добрий друг і знайомий, начальник управління цивільного захисту Болдарів Сергій Михайлович. Давай подивимося, театр, якісь жіночки ходять, якийсь чоловік з ними ходить. В кінці кінців запитав, що це буде і як. Ну, по завданню, значить, ми обстежуємо місця для проведення заходів. Як один із варіантів, це театр. Що це буде, про що це буде, взагалі не було мови. Ну, ти розумієш, ти ж досвідчений чиновник, все, тому ми доповімо, а приймати рішення будемо не ми. Що воно буде, я знов-таки не знав. Але вже в четвер я знов-таки зв'язався з Сергієм Михайловичем. Він мені пояснив, що це буде, виставка дронів, виробників дронів. Мені задають це питання, чому ОВА була співорганізатором. Ну, тут
треба знову ж таки, мабуть, спитати у організатора, чому вони написали, що ми співорганізатори. Але я думаю, що більш за все це за того, що вони просили сприяти у проведенні заходу. Звісно, був один з керівників одного з департаментів, який займався якоюсь допомогою, зокрема щодо організації Національної поліції, ДСНС, повторюсь, швидкої допомоги. Але з точки зору погодження заходів ми отримали листа запрошення на проведення закритої зустрічі. А коли вже в п'ятницю приїхали ще раз ці люди, мене в театрі не було, з ними займався мій заступник Ігор Іванович, я йому сказав, що повинна бути категорична вимога про те, що або письмовий дозвіл, або театр завтра не відкриється. Вже у другій половині дня з'явився лист про те, що нас просять підтримати цей захід. Лист був від обласної військової адміністрації. У відповідь на запит Суспільного Чернігівська обласна військова адміністрація надала копію листа, який заступник начальника обласної військової адміністрації Дмитро Синенко відправив директору театру. В ньому він просить сприяти в проведенні зустрічі виробників дронів. У відповідь на наш запит додали, що цей лист не був дозволом чи погодженням, а був реакцією на звернення благодійного фонду, який запрошував ОВА взяти участь у зустрічі в драмтеатрі та сприяти в її проведенні. Директор департаменту цивільного захисту Чернігівської ОВА Сергій Болдирів, який, за словами директора драмтеатру, безпосередньо домовлявся з ним за проведення зустрічі виробників дронів, від коментарів відмовився. А коли ви отримали цей лист, у вас не виникло думки, що це неправильне місце, можливо, краще кудись перенести? Якщо б я займався виключно організацією заходів, зустрічі і все інше, можливо, воно б у мене виникло. Я розписав, як і інші 100 чи 200 листів, відповідним працівникам для прийняття відповідних рішень згідно затверджених документів. Я вважаю, що організатори обрали приміщення з укриттям, яке задовольнило всіх учасників тієї зустрічі, які там було, внаслідок чого немає постраждалих серед учасників цієї зустрічі. Я, мабуть, зараз скажу, і мене за це будуть критикувати, але я вважаю, що якщо казати про місто Чернігів, то ми розслабились і забули, що війна в країні, і забули про березень 22-го року. Була ж повітряна тривога, був час пройти в укриття. Більш того, укриття були відкриті. Я вважаю, що населення в тому числі має реагувати на сигнали тривоги. Ми не можемо сказати, що ми, там, знаєш, точка на карті, ми будемо проводити щось тут. Тим паче, знову ж таки, ми не знаємо приміщення, бомбосховища, місцеву обстановку щодо там систем протиповітряної оборони і багато чого іншого. Тобто, де краще, де має чергувати там вибухотехніки, поліція. Це все видно на місці. Це не можуть знати волонтери, яких запросили зовні провести закриту зустріч. Такі речі відбуваються тільки за погодженням з місцевою владою. Я буду відчувати моральну відповідальність до кінця життя. Не можна, знаєш, сказати, окей, там, не я вибирала місце, не я там запрошувала, не я передавала русні інформацію, не я коригувала ракету, не я запускала ракету, да, там, значить, ми спустили людей в бомбосховище, ми зробили всі заходи безпеки. Окей, значить, в мене ніякої відповідальності немає. Вже ж це неправильно. Ну, тобто, знаєш, просто стати, відійти в сторону в білому пальто, вмити руки. Я відчуваю цю відповідальність і буду її відчувати до кінця життя. Я б хотіла загинути там замість всіх, хто загинув і хто отримав поранення. Я би хотіла, от, щоб мене забрали, а люди залишились живими. Чи вважаю я, що я маю якусь персональну відповідальність? Голова обласної адміністрації відповідає за все, що відбувається в області. З його вини чи ні? Ви хотіли звільнятися? Можна я залишу це при собі? У
квітні 2024 року, через 8 місяців після події, кримінальне провадження за фактом службової недбалості так і перебуває на стадії досудового розслідування. Як йдеться у відповіді прес-служби Чернігівської обласної прокуратури, така тривалість розслідування зумовлена проведенням значної кількості експертиз. Їх призначили більше 120, і саме їх результати впливатимуть на кваліфікацію правопорушення. Підозри жодному з чиновників, причетних до проведення в драмтеатрі зустрічі виробників дронів, досі не оголошували. У тата були останні дні відпустки. Він у мене військовослужбовець. Він мені дзвонить і просить пояснити, де знаходиться мама. У мене емоції, сльози. Я йому намагаюся пояснити, де саме вона лежить. Каже, Тань, я не можу її знайти, її немає тут. Наскільки я просто розумію, то її перенесли на площу, і він вже зміг на площі її знайти. І ось ця фотографія, де позаду розбитий драмтеатр, тіло мами, тата над нею, і ось цей кошик. І це все так боляче. Тому що ти на все це дивишся, і ти просто не усвідомлюєш, що це з твоєю родиною. Треба розділяти вину і відповідальність, тому що винно це представники Російської Федерації, назвемо це їх так. Зараз ми доведемо, що російське військове командування навмисно обрало ракету, вибух якої повинен був призвести до великої кількості випадкових цивільних жертв, а не вразити військову ціль, закриту зустріч військових та виробників озброєнь. Зібрані уламки тої крилатої ракети, якою був нанесений удар по драматичному театру в місті Чернігові. Тип вже визначений, це була крилата ракета наземного базування 9М727. Це вона запускається з пускових установок «Іскандера». Є елементи збірні, на яких є вказана дата її збирання, ми бачимо, 31 січня 23-го року. Тобто, взагалі, ця ракета не могла бути раніше цієї дати виготовлена. Пізніше могла бути. Її підрив був здійснений над драмтеатром. І особливістю тому було, що в неї є бойові частини, вже готові уражаючі елементи. Ось такі використовуються в ній готові уражаючі елементи. Так сталося, що вони і уразили цивільних осіб. Розльот вражаючих елементів майже при такій бойовій частині десь сотні метрів. Тобто ураження було, якщо ракета була підірвана так, то зліва і справа та знизу було більше уражені об'єкти і, відповідно, люди теж. Це уламок просто вибив кусок плитки. Якщо він робить таке з плиткою, уявіть, що він робить з людиною. От знову ж таки, бачимо, отут от концентрація, далі нема туди, і далі і там теж немає. Тобто, скажімо, циліндрична форма, ліворуч, праворуч, основна маса уламків. Вірений мені підрозділ якраз займається досудовим розслідуванням обстрілу Чернігова, який відбувся 19 серпня 2023 року. Кілька годин їм би вистачило для підготовки до даного удару. Залежить все від обстановки, від того, де знаходилась пускова. Запуск відбувався приблизно з території Курської області, далі через Сумську область, далі, відповідно, на Чернігівщину. Крейсерська швидкість такої ракети там приблизно 900 км, відповідно, можна порахувати її підльотний час.
З великою долею вірогідності, особливо зважаючи на потім реакцію в російських ЗМІ, вони цілились саме туди, куди влучили. В результаті того, що організатори, по суті, воєнне мероприятие камуфлювали під гражданське, звісно, туди якесь кількість гражданських загнали організатори чисто з цілею живого щита. Я знаю, хто загинув, і я знаю, як це було, і я знаю, що це чітко вбивство нас, українців. Я дивлюся на те п'ятно, яке залишилося, і я розумію, що це слід від її крові. Я побачила, що мама падає і впала за нею. А далі, якби осколок там, де я сиділа, він трохи пробив лавочку. Також вчасно впала. Ну і те, що, мабуть, поранення, яке смертельно отримала мама, воно було ближче до мого плеча. Тобто це якісь міліметри відстані між нами. Про цю історію ми можемо казати як про явний воєнний злочин Російської Федерації. Не торкаючись їх пояснень там про те, що вони вбачали в цьому театрі військову ціль, там виробників дронів, чи ще там якісь версії, які звучали по російським пропагандистським каналам, ми маємо тут чіткі ознаки невибіркового застосування зброї, що заборонено першим протоколом до Женевської конвенції. Truth Hounds – це українська громадська організація, яка займається документуванням та розслідуванням воєнних злочинів. Атаку було здійснено ракетою «Іскандер», на якій був встановлений певний тип підривача, запрограмований на так званий повітряний підрив. Зазвичай їх встановлюють для того, аби нанести ураження максимально на великий, максималізувати площу ураження і атакувати, наприклад, добре окопану піхоту, або забезпечити собі ураження якомога більшої кількості одиниць техніки, живої сили на відкритій ділянці місцевості. Встановлення на ракету такого типу підривача є нелогічним, якщо мета цієї ракети, наприклад, знищити укріплений бункер чи будівлю. Я дах облазив разом з будівельниками, перекриття витримали. Будівля, як така, витримала цей удар. Да, вилетіли практично всі вікна. Вилетіли практично всі двері вхідні. 90% вилетіло дверей внутрішніх. Ви можете собі уявити, який це був вибух, коли він стався на даху. Там стояли такі, ну, бревна, 30 на 30, такі, як тріски, просто порвали їх. Якщо метою атаки справді була б виставка дронів, зразки, розробники дронів, українські військові, які знаходилися там всередині і брали участь у цій виставці, то тоді є сенс використовувати, був би сенс використовувати, по-перше, балістичну ракету, швидкість польоту якої набагато вища, аніж швидкість польоту крилатої ракети. Балістичні ракети набагато важче збити від моменту пуску з території Брянської чи Курської областей до влучання в Чернігові, пройшли би лічені хвилини. Окрім того, ця ракета мала би бути оснащена проникаючою боєголовкою, яка дозволяє знищувати укріплені приміщення. Я не думаю, що з цим може корелюватися помилка на рівні «обрали ракету не з тим підривачем». Це, на мою думку, звучить абсурдно. Я вважаю, що для цієї атаки була використана та зброя, яка за задумом атакувальника мала бути для неї використана. Справжня мета атаки була нанести якомога більше шкоди цивільним особам, цивільним об'єктам, які знаходилися навколо драмтеатру. Проведення такої виставки і наявність там дронів є зброєю та військовою ціллю. Навіть напад на військову ціль може бути незаконним. Можуть бути запитання, якби, чому проводилася ця виставка в центрі міста або що. Але в будь-якому випадку держава, яка захищається від повномасштабної агресії, не може провести чітку межу між цивільним і військовим життям. Військові будуть відвідувати свої сім'ї в
не при фронтових містах. Вони будуть заходити в кав'ярні, вони будуть використовувати певні послуги, вони навіть будуть подорожувати поїздами. Це не робить ці поїзди чи ці заклади одразу військовою ціллю, і тому виправдовувати свій напад тим, що Україна, власне, не забезпечила правила якісь, або не подумала про безпеку, це, власне, і буде тою риторикою і метою росіян в їхній пропаганді. Росія, її мета – це посіяти недовіру до українських військових в українському суспільстві. Її мета в тому, щоб цивільні люди відчували загрозу від українських військових. І, власне, атака на Чернігівський драмтеатр, вона також лягає вже гарно обкатаний Росією паттерн атак та паттерн їхньої пропаганди. Я думаю, мета була в цьому. Порівняно важко встановити конкретного військовослужбовця, який сидів в конкретній машині на території Росії і натискав конкретну кнопку. Разом з цим підрозділів, які застосовують це, не так багато. І командири у цих підрозділів, в принципі, більш-менш відомі. В російській армії система віддання наказів дуже вертикалізована. Ми вважаємо, що рішення про подібну атаку могло бути щонайменше надане командиром бригади. Щоб встановити виконавців удару по драмтеатру, розслідувачі Трусхаундс проаналізували повідомлення російського Міноборони. Вони стверджують, що за ракетні атаки півночі та північного сходу України у 2023 році відповідало російське угрупування військ «Запад». На основі даних із відкритих джерел вони встановили 4 бригади, які могли нанести удар. Це 112-та ракетна бригада, 26-та ракетна бригада, 152-га ракетна бригада та 448-ма ракетна бригада. Серед цих 4 бригад найближче до кордонів України знаходиться база 448-ї бригади. Вона знаходиться в Курській області і, на нашу думку, вона використовується всіма ракетними бригадами угруповування «Захід» як такий певний собі центр, на якому вони поповнюються боєприпасами. За маскировочной сеткой самое грозное оружие российских вооруженных сил – ракетный комплекс «Искандер», практически неуязвимый для зарубежных систем ПВО. Техника уникальна в мировом масштабе. По оценке экспертов, аналоги поступят на вооружение Соединенных Штатов не раньше, чем через 5 лет. Ракетні комплекси «Іскандер» – один із предметів гордості російської пропаганди. В репортажах про їх роботу пропагандисти наголошують на секретності всього, що з ними пов'язано. Від назв підрозділів до цілей, які вони уражають. Многое из их службы – военная тайна. Они не хвастают количеством пораженных целей или тем, что именно атаковали. Но за успешные пуски практически у всех бойцов этой ракетной бригады есть госнаграды. Для противника комплекс – желанная цель. Наши «Искандеры» выслеживают по спутникам и из беспилотников. Потому после выезда из укрытия счет идет на минуты. В тезах російської пропаганди про таємничість всього, що пов'язано з «Іскандерами», ми переконалися особисто, спробувавши зв'язатися із керівництвом 4 бригад, яких назвали розслідувачі «Трусхаундс». Більше місяця ми встановлювали номери командирів бригад та їхніх заступників. А потім вигадали легенду про журналіста російського видання «РІА Новості», який працює над матеріалом про боротьбу із українськими дронами. Дехто блокував наш запит на переписку одразу після першого ж повідомлення. Дехто не має прив'язки до жодних месенджерів за актуальними номерами. А дехто, як командир 152-ї бригади Анатолій Громов, постійно перепитував, звідки ми дізналися його номер. Буквально 1-2 хвилини вашого часу. Можете уделить? Откуда у вас мой номер телефона, подскажите мне? Я журналист, у меня есть выходы у меня, есть. Так скажу. Так, а вы согласовали эти вопросы с командованием с моим? Поговорити з командиром 112-ї ракетної бригади Сергієм Пономарьовим ми змогли ввечері 23 лютого, коли в Росії відзначають День захисника Вітчизни. Здесь вам не гражданка, здесь клевати, но идет все. Да, Сергей Сергеевич, с праздником вас поздравить хочу, с Днем Защитника Отечества. Спасибо, спасибо. Желаю вам, чтобы вы получали по жизни то, чего заслуживаете на самом деле. Чтобы справедливость была, знаете. Спасибо. Я не могу, но
много говорить, потому что у меня очень много сегодня информации, и как бы должны понимать, мы на страже чести стоим, поэтому извините, не могу сегодня работать ни с вами, ни с кем, пока генеральный штаб не разрешит. Да, Сергей Сергеевич, атаки, поэтому как бы у меня очень все сложно и как бы разговаривать не могу особо. Но про наши достижения. За Чернигово вот это вот момент. Я вот эти темы не знаю. За Чернигово там, за это, честно сказать, не знаю. Там потому что, вот честно скажу, даже без всяких там секретов, без всего. У меня нет такой информации за Чернигово. Угу. Понял вас. И вот, кто мне писали, это не мы работали. Не знаю, кто там работал, не знаю, где, что там, честно сказать. Не вру даже. Не знаю, это не наша тема. 26-та ракетна бригада, на думку розслідувачів Трусхаундс, найімовірніше виконавець удару по драмтеатру. 26-та ракетна бригада, яка, на нашу думку, стоїть за запуском «Іскандеру» по будівлі Чернігівського драмтеатру, вона оперує на території Брянської та Курської областей. А, знову ж таки, ми на супутникових знімках, датованих січнем та лютим 2023 року, ми змогли знайти позиції «Іскандерів». Заступник командира 26-ї ракетної бригади Константин Єлфімов у розмові також заперечив причетність свого підрозділу до удару по центру Чернігова. Однак розповів про те, за яким принципом вони застосовують «Іскандери» у війні проти України. По применению, вообще, ну что, заводы, здания, скопления, это да, это мы делаем. А какая у вас, возможно, самая жирная цель такая была? Блин, ну они всякие разные бывают. Мы же особо-то не знаем, что там находится. Вот, и узнаем только то, что из этих, как его, из того, что увидим, что ВСУшники выкладывают, попали, не попали. Вот. А так у нас просто это здание. Что в здании находится, мы особо-то не знаем. Завод в Харькове. Хочется вас попросить все-таки по Чернигову уточнить, насколько это возможно, если это действительно на вашем счету. Ну, я сейчас задачу поставлю, там посмотрят 19 августа, работали мы или нет, и уже тогда отпишусь вам. Ну, это не наша работа была. Не ваша, да? Да. Угу. А чья хотя бы, чтобы дальше искать? Я даже не знаю. Мы же это, нам не говорят, кто... чого працює. Я посмотрел по нашим даним, це не наша робота, ми в цей день не працювали. Нам вдалося поговорити із трьома керівниками із чотирьох російських ракетних бригад, які могли віддати або виконати наказ про удар по драмтеатру. Це більше, ніж ми могли розраховувати, адже інформацію про підрозділи, які мають «Іскандери», та їхніх командирів росіяни намагаються приховати. Ті, з ким ми розмовляли, підтвердили, що обстрілюють українські міста, зокрема Харків. І хоча вони запевняють, що про те, які цілі уразили, дізнаються з новин, а причетність до удару по драмтеатру у Чернігові взагалі заперечують, довіряти їхнім словам і виключати причетність цих ракетних бригад до воєнних злочинів немає жодних підстав. Росіяни розгорнули одну з наймасштабніших інформаційно-психологічних спецоперацій для того, щоб вижити з трагедії по максимуму. Тобто, щоб дискредитувати виробників технологій, військових, які займаються цим, дискредитувати нас, волонтерів. Вочевидь, частково в них це вдалося. Мені в зв'язку з трагедією, яка сталася, була цікава тільки думка тих, хто дійсно постраждав, їхніх сімей. Все. Розумні громадські активісти, вони вже зробили з цього висновки на майбутнє, і ми продовжуємо проводити різні заходи, але вже намагаємось інакше поводитися з інформацією і про місце, і відбір людей, відбір самого приміщення. Ну, все це змінилося після «Іскандеру» в багатьох громадських активістів, яких я знаю і в Україні, і в Чернігові, і не тільки в Чернігові. Відповідно до закону про правовий режим воєнного стану, військове командування разом із військовими адміністраціями можуть забороняти проведення масових заходів. 7 вересня 2022 року Рада оборони області затвердила порядок проведення масових заходів на Чернігівщині. Сталося це після того, як на валу у центрі Чернігова під час проведення благодійного аукціону вистрілив гранатомет. Мета північного шахту. Як йдеться у документі,
Проведення масових заходів на Чернігівщині можливе лише за умови письмового погодження із районною військовою адміністрацією та міською, селищною або сільською радою. Цей порядок передбачає заходи безпеки лише для учасників заходу, не враховуючи безпеку тих, хто може опинитися поруч. Також він забороняє проводити на території області заходи, на яких буде використовуватися і демонструватися зброя або ж її муляжі. Моя суб'єктивна думка, не думка слідства, що цей порядок був дотриманий цього разу. Тобто цей закритий захід, закрита зустріч, вона не підлягала алгоритму по цьому порядку. Дозволів не було. Це не захід. Всі спілкування, які були з адміністрацією, письмові, усні, вони говорили про закриту зустріч виробників обладнання. Закрита зустріч не передбачає залучення інших сторонніх осіб. Організатори заходу не звертались до органу місцевого самоврядування. Я не маю ніяких сумнівів, що ті заходи, які зараз плануються на військові теми, не так само над цим активно працюють, щоб завдавати ударів. Мають бути зроблені висновки, що інакше це буде повторюватись. А висновки – це конкретні алгоритми безпеки. І я вважаю, що влада повинна всім нам, хто працює над захистом фронту, дати ці алгоритми безпеки. Чіткі бомбосховища, чіткі підземелля, яких, там, які є, де можна проводити і так далі. Там. Є ті самі там певні бункерні приміщення. Це має бути розглянуто на серйозному рівні і дано всім. Тоді такі трагедії не будуть повторюватися. Не все можна передбачити в документі. Війна в країні. У нас такі випадки виникають різні щодня. Не все можна передбачити в документі. Звісно, якщо була якась централізована там заборона, обмеження. Ми надіслали інформаційні запити до Ради нацбезпеки і оборони, Кабінету міністрів України та Офісу президента, щоб дізнатися, чи розробляли будь-які документи, які б на державному рівні регламентували проведення заходів за участі військових та виробників озброєнь. Станом на дату виходу матеріалу відповідь ми отримали лише від РНБО. Там сказали, що Рада нацбезпеки і оборони не ухвалювала рішень по запитуваному питанню. Ми з мамою за день говорили, ну мені здається, разів до 20 по телефону. Вона жила тут, в Чернігові, я в Києві, але ми настільки з нею мали тісний зв'язок, що ми постійно зідзвонювалися. Вона знала про мене абсолютно усе. Якби можна було усе відмотати назад, але знаючи, що все так станеться, просто, мабуть, в ту останню секунду я просто сказала, наскільки сильно я її люблю. Коли ти натискаєш кнопку, ти просто стаєш нелюдом. Тому що ти розумієш, зараз там вб'ють людей. Такого покарання, щоб вони відчули усю біль, мені здається, його навіть немає. Але єдине, що я хочу, щоб вони дійсно були покарані, максимально відчули ту біль, яку відчуває вся Україна. Не тільки я, тому що вони принесли шалену кількість горя усій нашій країні.